Проте негода – не головна причина проблем у німецьких аеропортах. У Берліні понад півсотні рейсів скасовано і кілька десятків затримано через страйк охоронців. Чого вони вимагають і якими можуть бути наслідки, дізнаємося від Анни Філь. Черги й переповнені зали очікування. 55 скасованих рейсів, десятки затримуються. Для пунктуальних німців така ситуація незвична. Наш рейс до Хургади мав відправлятися о 8:40, потім його перенесли на 10:30. Ми виїхали з дому о 4:00 ранку, тож діти втомилися і ми теж. Сподіваємося, що хоча б сьогодні ми вилетимо. В аеропорту Тегель скасовано 50 рейсів. В Шенефельді лише 5, але деякі затримуються. Причина – невдоволені зарплатнею охоронці аеропортів. О 5:00 ранку працівники литовищ Шенефельд і Тегель полишили робочі місця і дістали прапори й плакати. Вимагають збільшити заробітну плату. Організувала протест профспілка «Верді». Вона захищає інтереси 23 тисяч працівників німецьких литовищ. Згідно з чинною міжрегіональною угодою про заробітну платню, співробітники служб безпеки отримують 17 євро за годину. Ми вимагаємо підвищити оплату праці до 20 євро, а роботодавці пропонують зростання у розмірі лише 40 центів. Вочевидь, працівники на таке не погодяться. До компромісу ще далеко. Роботодавці на такі умови не погоджуються, адже зарплати в деяких випадках доведеться збільшити на 30%. Страйкарі свій протест називають попередженням перед наступним раундом переговорів 23 січня. Якщо домовитися не вдасться, члени профспілки погрожують масштабнішими акціями вже в усіх аеропортах Німеччини. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер».